Рівне, Свято-Покровський собор, на молебень з нагоди отримання Томосу про автокефалію та утворення Православної церкви України парафіяни почали сходитися за годину до анонсованого початку. Головний вхід в собор з боку кооперативного коледжу закритий. Людей пропускають лише через бокові та задні ворота. Тут встановлені металошукачі. Хочемо побачити, зустрітися із Порошенком. Хочемо побачити нашого владику Епіфанія. Тому і сюди прийшли. Ні, ми тільки за. Тільки я, як сказати, тішуся з того, що наше місто Рівне має таку, використовує такий захист. І це нормально, це дуже добре, ніяких незручностей не було. Я трохи возмущалася, звісно, бо я ключі. Слухайте, це ж треба. Так, да, я не проти цього. Але вже ті мобільники культурно, ніхто нікого не може. Що з мобільниками? Ну, казали, залишай там мобільник. Я говорю, куди ж цього старого мобільника? У мене такі старенькі. Але він каже, ні, йдіть. І мене ввічливо пропустили. Очолити богослужіння в Свято-Покровському соборі мав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Замість нього до Рівного приїхав Філарет. Разом з президентом Петром Порошенком до Покровського собору вони привезли Томос про автокефалію та утворення Православної церкви України. Ми дякуємо святішому патріарху Варфоломію за те, що він пішов на такий важливий крок і виявив мужність по відношенню до всіх супротивників, які повстали і проти нього, і проти нашої церкви, і проти нашої незалежної української держави. Ми дякуємо йому. Процес об'єднання українського православ'я тільки почався. Але ми, як вірили в те, що ми отримаємо Томос в 92-му році, коли мало хто вірив, що це можливо, а ми вірили в те і досягли. Так само ми віримо, що ми об'єднаємо в Україні все православ'я, єдину українську православну церкву. Нас часто звинувачують в тому, що нібито держава втручається у церковні справи. Держава не втручається, але для держави не байдуже. Буде в Україні незалежна православна церква чи не буде? Якщо не буде в Україні незалежної церкви, то держави як такої української теж не буде. І тому ми пов'язані. Рівне стало першим містом в Україні, в якому Томос про автокефалію та створення Православної церкви України представили з усіма підписами членів Синоду Вселенського патріархату. Ми вчора повернули його до Константинополя, щоб всі члени Священного і Святого Священного Синоду Вселенського патріархату скріпили своїми підписами Томос. А сьогодні вранці
Томос повернувся до України. І рішенням предстоятеля з благословіння Святості сьогодні він тут, в Рівному, з нами. Це історична подія, яка назавжди увійде в історію цього храму. Обережно ціпся. Чекай, далі, далі. Зробіть кілька кілька. Емоцій маса. Маса, так. Яких емоцій? Ну, хороших. Тільки хороших. Тільки навіть нема таке, щоб щось сказати одне, бо все хороше. Ми дочекалися. Ми дочекалися того, що ми хотіли. Все, що ми хотіли, що ми хотіли. Хотіли. Це ви зараз про Томос говорите? Томос, да, так. І про Томос. Да. І дивіться, скільки народу в церкві. Це ж душа радується. Це що не сказати. Моя мама чекала, що ми будемо, якісь, наша церква була самостійна. Ну, знаєте, я тільки здалося. З радості плачу. Сльози, я теж плачу. Тетяна Климчук, Сергій Савта. Новини. ЮА Рівне.